Окей, тоді давайте починати. Мене звати Андрій, я керую SEO-відділом нашої компанії, і останнім часом у нас багато запитів було на базову оптимізацію, що воно таке, там про клієнти звертаються, вони просять, щоб ми там після розробки подивилися їх сайт і сказали щось з боку базового SEO, і тому в мене виникла така ідея, щоб ми трохи проговорили це і щоб у вас було розуміння, що саме таке ця базова оптимізація, да, що з нею робити. І сьогодні не буде якихось там точкових моментів, ми не будемо детально розбирати, як робити внутрішню оптимізацію сайта, там зовнішню. Ми якісь такі загальні речі проговоримо, що можна зробити, що може зробити кожен з нас, умовно, з цим мінімумом, і на що ми можемо розраховувати. І для того, щоб нам перейти до цих елементів базової оптимізації, перше, що нам треба розібратися, що саме таке SEO і як працює пошукова система. Незалежно, це Google чи якась інша пошукова система, бо плюс-мінус в них алгоритми однакові. І так, трохи бази. SEO – це комплексна оптимізація сайту для пошукових систем та користувача. Задачі SEO – збільшення видимості сайту та залучення органічного безкоштовного трафіку. Ось тут безкоштовного я взяв в кавички, потім поясню чому, бо це такий міф, що SEO – це безкоштовно, бо там є в нас в Google реклама, де ми платимо за переходи на сайт по цій рекламі, а от по SEO-трафіку нам не треба платити, бо сайт в топ-1 і все класно. Насправді це не так. І кінцева мета SEO – це залучити цільову аудиторію та конвертувати її частину у клієнтів, представленого на сайті бізнесу, тобто заробляти гроші. Багато SEOшників, особливо ті, які тільки починають працювати з сайтами, вони собі ставлять за ціль зробити так, щоб сайт почав ранжуватися в топах Гугла, там по якимось кейвордам або ключовим фразам. І вони не думають про ось цей кінцевий результат, що важливо для клієнта. І от у нас в компанії, я от з нашими SEOшниками, ми працюємо саме над цим. Нам потрібна не просто аудиторія, трафік або якісь позиції. Нам потрібно, щоб цей трафік приносив клієнту гроші. Тобто, і це може бути, це все залежить від сайту, звичайно, і це може бути ваш сайт якийсь, в залежності від того, і як ви будете його монетизувати. Да? Тобто це може бути якийсь інформаційний сайт, де ви монетизуєте трафік через рекламу, або це якийсь e-commerce, де у вас інтернет-магазин, і вам треба монетизувати сайт через продаж товару. І ось саме тут кінцева мета SEO – це допомогти клієнту або зробити так, щоб ваш сайт приносив гроші. Бо просто потрапити в топ і зібрати багато трафіку, це складно, але це можливо. І я знаю кейси, коли SEOшники наганяли на сайти клієнтів трафіку, багато трафіку, але цей трафік вони не могли монетизувати. І тобто клієнт витратив гроші на роботу SEO-спеціаліста, а сам нічого не заробив. Тому SEOшник має розуміти, що його мета не просто дати позиції якісь і трафік, а його мета саме зробити так, щоб клієнт почав заробляти. І ось не всі SEOшники це розуміють. Так, переваги і недоліки пошукової оптимізації, вона ж SEO-оптимізація. Переваги – це природний розвиток сайту, бо SEO-оптимізатор, він стає на одній хвилі з клієнтом, вони починають думати про те, щоб сайт почав заробляти, як його розвивати, і для Google це класно, коли сайт розвиває, і Google, насправді, зараз він рекомендує звертатися до SEOшників, бо SEOшники – це не ворог Google, а це хтось, хто допомагає Google краще зрозуміти сайти і оптимізувати їх, можливо, якось там, но це зазвичай природній розвиток. Ми там будуємо якусь стратегію, ми розуміємо, що якщо це інтернет-магазин, нам треба оптимізувати карточки товари, щоб вони не були там, щоб вони були з унікальним якимось текстом і так далі. Тобто це класно. Плюс це ось цей умовний безкоштовний трафік. Але, як сказав, він не безкоштовний, бо ми можемо потрапити в топ Гугла і потім перестати працювати з SEOшником, і якийсь період часу сайт там буде ще знаходитись в топі. Там
можливо, місяць, можливо, 2, можливо, навіть півроку. Але в якийсь момент ваш сайт або там якісь сторінки сайту, їх посунуть конкуренти. І ви перестанете збирати ось цей безкоштовний трафік. Але сам по собі вам все одно, клієнту все одно доводиться платити за роботу цього спеціаліста, якщо це не ваш сайт. Да? І тому цей трафік не безкоштовний. Клієнт витрачає купу ресурсів на те, щоб його сайт потрапив в топ. І тому не можна казати, що цей трафік безкоштовний. Але от є така маніпуляція, її часто використовують деякі компанії в продажах або SEO-спеціалісти, які вони там кажуть. Це буде, ми зараз там пару місяців попрацюємо і далі будете там збирати цей безкоштовний трафік. Так не буде. Але коли ви потрапляєте в топ, ви можете взяти якусь там паузу на умовні півроку навіть, і в залежності від ніші. І дійсно не працювати, і сайт буде працювати якийсь період без SEO-спеціаліста. Мають довгостроковий ефект. Тобто, як я сказав, що якщо ви там сайт оптимізували, він потрапив там в топ-1, топ-3, неважливо, він там може закріпитися і протриматись там якийсь період. Скажімо, знову ж таки, півроку. Все залежить від ніші і від самого Гугла. Бо Google, він нестабільний, він постійно оновлюється. І тут не так, як в рекламі, що вам постійно треба платити за те, щоб вона була. Тобто ви там за півроку-рік витягнули свій сайт в топ, і далі ви можете взяти якусь паузу. А ефект все одно буде. А в рекламі, якщо ви перестанете платити, то ефекту вже зразу не буде. Довірчі відносини з клієнтом не сприймаються як реклама. Тут залежить від користувача, який шукає щось в умовному Гуглі. Да, це основна пошукова система зараз. Користувачі часто ігнорують рекламні блоки, бо вони більше довіряють саме сайтам з органічної видачі. Тобто, якщо хтось не знає, тут телескопічні витяжки якісь. Ось тут є рекламні блоки, і їх багато. І люди знають про блоки, і вони не хочуть сюди йти, зазвичай. І вони переходять ось сюди. На сайт вже з топ-10. І саме тут плюс, коли ви з клієнтом розвиваєте цей сайт, там 1 рік, 2 роки, у вас також з ним, з власником цього сайту, будуть теж ці довірчі відносини, бо ви будете з ним на цій одній хвилі. І це саме тому деякі клієнти працюють з окремими SEOшники там по декілька років. Да. У мене там були випадки, коли ми з клієнтом працювали там 5-6 років, поки я не змінював компанію. Тому це класна штука. Недоліки – тривалий термін досягнення результату. Як я казав, тут результат в SEO можна досягнути десь за мінімум перший результат за 4-6 місяців. Тобто це дуже довго, і це перший результат. Перший результат мається на увазі, що це буде позиції десь можливо, якісь там середні низькочастотні кейворди у вас будуть там в топ-10, можливо, в топ-20, тобто це ось буде перший результат. Це не можливо, тут знову ж таки залежить від сайту. І якщо це сайт якийсь прокачаний, він старий, про нього всі знають, його треба просто було трохи причесати, то можливо він буде і в топ-1. Але зазвичай це оптимізатор приходять клієнти, у яких сайти не оптимізовані, і тут 4-6 місяців мінімум. А в деяких випадках ми просто роками працюємо. Тобто там ми просто беремо якусь нішу, якщо це інтернет-магазин, ми там 1 рік працюємо в одному напрямку, другий рік в іншому напрямку, і так потрохи ми набираємо ці оберти. І знову ж таки залежить від команди. Якщо команда велика, то можна швидше все. Відсутність гарантій. Цей пункт залежить від пункту 3, залежність від алгоритмів пошукових систем та конкурентів. Бо Google оновлюється зараз десь 3-4 рази на рік, він робить глобальний core update. І коли він цей апдейт робить, все може змінитися. Видача може змінитися. Google там зараз активно воює з сайтами, які генерують контент через AI, і під роздачу потрапляють навіть ті сайти, які не генерували контент через AI.
І ви наче можете робити все як треба, а потім в якийсь момент вас викидає з Гугла, і саме тому ніяких гарантій тут не буде. І плюс ви будете залежати не лише від Гугла, а й від ваших конкурентів. Ви можете взяти, як я казав раніше, паузу там на півроку, умовно, там поки хай сьогодні відпочине, ми трапимо, зекономимо грошей, але конкуренти в цей момент можуть, вони, скоріш за все, і будуть працювати далі, бо вони хочуть зайняти ваше місце. Вони не хочуть бути в топ-3, вони хочуть бути в топ-1. І поки ви всі півроку відпочивали, конкурент вас посуне, займе перше місце умовне, а ви займете третє. І далі вам доведеться прикладати нові зусилля, щоб повернутися в це місце. І не факт, що у вас вийде, бо це дуже складно. І тут ще треба враховувати, що це може бути дуже суттєво для деяких типів бізнесу, бо в мене є кейси, коли сайти з першого місця потрапляли на друге і втрачали майже 80-70% свого трафіку, своїх клієнтів. І саме тому їм треба було повернутися на перше. А на перше вони не могли повернутися, бо там вже застолбив місце їх конкурент. І він не хотів брати ніякої паузи. І четверте – це необхідність складних технічних доробок. SEO-шки ми приходимо, дивимося сайт, він може бути класний, красивий з боку дизайну, там розроблений на якихось там скриптах, але ми дивимося і розуміємо, що по SEO він не буде працювати, бо на SEO нам треба контент, нам треба якісь текстові блоки, якісь, можливо, реалізація якась там буде некоректна, бо багато скриптів, ще щось, і можливо, якась CMS не дозволяє це зробити, там цей движок нашого сайту. І іноді переробляти сайт це може бути дорого. Тому це ось такі недоліки. Так, і тут ми ще трохи проговоримо, кому може не підійти SEO. Це якщо компанія має дуже вузькоспеціалізований напрямок діяльності, тобто це якщо в нас там якийсь завод, ми виробляємо якусь там фарбу для літаків і продаємо цю фарбу для літаків оптом, то, скоріш за все, ваш клієнт не буде шукати в Гуглі купити фарбу для літаків оптом. Але завжди бувають виключення, можна якось це скомбінувати, запустити офлайн-рекламу і підключити SEO-шку. Або про ваш бренд просто ніхто не знає ще. Тобто, тут другий момент – це тематика сайту, немає попиту в інтернеті. Інноваційний продукт, сервіси. Тобто, щось ми таке розробили, щось таке класне, і люди просто не знають, що воно існує, і не знають, як це гуглити. В такому випадку тут працює комбінація офлайн і онлайн, діджитал-маркетингу, якихось інших напрямках, рекламу в Instagram, Фейсбуці. Коли ми розкручуємо наш продукт в інших мережах, людина, користувачі цей продукт бачать, вони цікавляться і починають його гуглити. І ви можете в таких випадках підготувати свій сайт заздалегідь, щоб він вже був на топових позиціях, бо зазвичай в таких тематиках конкуренція невелика, бо це щось нове і незрозуміле для Гугла, що там мають бути якісь інші сайти, ще щось таке. І ось в такій комбінації це може працювати, коли ви там офлайн підключили і потім вже там Google або там рекламу десь кинули. YouTube, блогери, хай про ваш продукт треба розповісти комусь. Сайт має не більше, ніж 20-50 цільових сторінок. Тобто SEO для маленьких сайтів воно може не підійти, бо це стосується зазвичай складних ніш. Наприклад, ми зробили інтернет-магазин, і ми продаємо лише телефони якоїсь конкретної фірми, конкретної моделі і все. Але нам треба конкурувати з великими магазинами. В Україні це буде якась розетка, Алло, Епіцентр, ще щось. Неважливо. Тобто ви не зможете маленьким сайтом посунути таких гігантів. Але треба дивитися на конкурентів, що там взагалі в топі, будувати. Є виключення, коли можна маленький сайт, і у нас навіть в компанії ми таке робили. Ми маленький сайт на десяток сторінок просували в топ-3, топ-1 і по таким частотним ківердам. Тобто це можливо зробити, але не в усіх нішах. Тут треба саме аналізувати конкурентів і далі на базі цього SEO-шник будує стратегію. Тут лише досвід потрібен. Так. І
четверта причина, чому може не підійти, це якась причина, що клієнт не може впровадити усі технічні рекомендації. У нас, наприклад, є один такий клієнт зараз в роботі, який не хоче змінювати свій сайт кардинально, бо йому подобається, як він виглядає зараз візуально. І йому дуже важливо це зберегти. Ми там пробуємо такі ризиковані стратегії, будуємо, що з цього вийде, побачимо вже скоро. Але коли клієнт не може впровадити всі ось ці технічні рекомендації, особливо це може стосуватися саме швидкості завантаження сайту, там ще чогось, і що може впливати на ранжування, то в такому випадку сьогодні також може не підійти. Але я тут знову ж скажу, будь-який сайт можна оптимізувати разово. Ми проговорили там про ось такі базові елементи, що таке SEO-шка, для кого вона потрібна, і її плюси і мінуси. І тепер нам треба розібратися, як працює пошукова система, щоб потім ось на базі цієї інформації ми зрозуміли, що ми можемо зробити там по самому мінімуму. Принцип пошукової системи – це не лише Google, це взагалі, мені здається, кожної пошукової системи. Головна її мета – швидко, бажано за один раз задовольнити інтент користувача. Тобто людина вбила в Google якусь там інформацію, там купити телефон, там купити якусь витяжку, неважливо що. І перший сайт, на який він перейшов, в ідеалі для Google, щоб це людина там і купила все це. Тобто це пошукова система, і вона має віддавати якісь сайти, які відповідають вимогам користувача. Далі. Є така штука, називається вона Googlebot або краулер. Це програма, яка знаходить, скачує веб-сторінку і передає на сервер Google. Тобто це насправді це бот, він гуляє по інтернету, знаходить сайти і сканує їх. І далі, коли він це сканує, він передає цю інформацію в Google на їх сервери. Сам по собі цей краулер, він капризний, має обмежений краулінговий бюджет. Це стосується ось цей краулінговий бюджет, в першу чергу, великих сайтів, бо сайти там на 50-100 сторінок, в них там цих проблем не буде. А там, якщо у вас там 1000 плюс, то там вже можуть бути проблеми. Тобто сам по собі цей бот може зайти на ваш сайт і там зараз обійти там, 100 сторінок, а у вас сайт на 1000. І він ось обере 100 сторінок на ті, які йому сподобаються. Ми, звичайно, це можемо впливати, але ми на сьогоднішньому стрімі про це говорити не будемо. Але просто знайте, що сам по собі краулер, він може не заходити на якісь сторінки, які для вас важливі, бо в нього саме ось цей краулерний бюджет обмежений. Любить важливі в його очах сторінки, тобто знову ж таки, там Googlebot прийде на сторінку розетку, він піде там на якусь головну сторінку сайту, бо вони сторінку сайту вважають за основну, і там якісь категорії, і може не знайти якусь карточку товару, яка нам буде потрібна. І віддає перевагу вищим сторінкам. Тут мається на увазі, що вищі сторінки – це сторінки, які знаходяться в радіусі 2-3 кліків від головної сторінки. 2-4 кліків, отак буде правильніше. Тобто, чим ближче сторінка знаходиться до головної, тим вищий шанс, що бот Гугла на неї перейде. Якщо ми там заховали десь посилання на цю сторінку десь у нас в блозі, а цей блог на сторінці пагінації там 15, то це Google ніколи не дізнається про цю сторінку. Але можливо. Так. Тому враховуємо, що ось цей процес з Google-ботом, це по факту є процес сканування. Тобто бот Google приходить і сканує ваш сайт. Тобто сканування веб-сторінок називається ще краулінгом. Це процес виявлення нових сторінок в інтернеті та оновлення інформації про ті, які вже проіндексовані і виконані ще Google-ботами. Тобто тут мається на увазі, що, знову ж таки, якщо це нові сторінки Google знаходить через інтернет там чи іншими шляхами, ми можемо Google насправді і самостійно сказати, що у нас є з'явилася нова сторінка. І плюс Google, цей бот буде обходити якісь старі сторінки, які ми вже колись зробили, яким вже там, не знаю, місяць, тиждень, декілька років, неважливо. І він їх також буде сканувати, дивитися, чи щось там змінилося. Потім, коли він це просканував, цей Google-бот, він буде віддавати цю інформацію в індексатор. І в нас буде йти процес індексації. Зараз в мене тут
Не той сайт зробив. Ну, окей, так поясню. Тобто, у нас йде процес індексації, коли ось передає бот інформацію проскановану в індексатор Google. Це такі сервери, де Google зберігає ці дані. І Google там вже вирішує, чи потрібно йому індексувати цю сторінку. У нього там є, він дивиться, чи ця сторінка унікальна, чи має вона якийсь там сенс для себе, і зберігає у себе. Ось, якщо йому все сподобалось, він додає їх всю свою базу в індекс Google. Якщо йому щось не сподобалось, у вас сторінка буде просканована, але не проіндексована. Там є статус, можна перевірити в Google Search консолі. Це зараз теж не дуже критично. Вам головне зрозуміти сам процес, що йде процес сканування, потім бот просканував, передав інформацію в ось цей індексатор, да, і якщо все ок, то у нас ця штука знаходиться в базі Google, да, по цьому індексі. І далі ось третій процес – це формування вже самої видачі SERP, це Search Result Page, ось ця пошукова сторінка, вона називається SERP видачу. Цей процес запускається відразу після відправки запиту користувачам. Пошукова система за допомогою алгоритмів витягує з мільйонів сторінок найбільш релевантні. Тобто, коли ми вбиваємо щось в пошук, цей запит іде ось в цю базу Google, і з цієї бази Google витягується інформація там у них мільйони сторінок, і він намагається знайти саме релевантні сторінки, які будуть відповідати цьому запиту. Сторінок там дійсно багато, тому він їх має якось ранжувати. Він буде дивитися на фактори ранжування, це там умовно зараз. Він буде дивитися на заголовки, тайтли, мета, контент сторінки, які там є посилання на цю сторінку. Багато всього буде аналізувати, порівнювати ці сторінки і формувати так видачу. Тобто він вам буде показувати, що ось там перше місце, друге, третє, четверте, п'яте. Ось цей процес йде з формування вже з цього серпа. На картинці це виглядає ось так. Тобто ось цей Google Search Index, це ця база. Боти Google йдуть гуляти по інтернету умовно, сканують сайти, відправляють в цю базу. Користувач вбиває в пошук свій запит, цей запит потрапляє в цю базу, база формує видачу. І ця видача потрапляє до нашого користувача. Тобто це ось такий алгоритм, який треба розуміти, коли ми працюємо з Google, не лише з Google, з пошуковою системою, щоб ми розуміли, що все окей. Що якщо на якомусь етапі, там, наприклад, бот не може потрапити на ваш сайт, то значить є якась проблема. І значить скануватися вже щось не буде. Так, зараз. Окей. Так. Тепер, коли ми знаємо, як працює ось ця пошукова система, поговоримо ще потрохи про релевантність. Що таке релевантність? Це ось якраз ті сайти, які будуть відповідати нашому запиту, який ми віддаємо Google. І наша мета, щоб якщо ми хочемо, щоб наш сайт ранжувався по якомусь ключовій фразі, щоб на ньому були ось ці релевантні сторінки. Релевантність – це відповідність інтенту, інтент – це пошуковий намір. Да? Приклад відмінності інтенту схожий з написанням ключових слів – це, наприклад, смартфони купити. І людина, яка хоче смартфони купити, вона шукає сторінки з товарів зі смартфонами. Інший варіант – це який смартфон купити. Тобто в такому випадку людина шукає вже не комерційну сторінку, а саме інформацію. Там буде якийсь перелік топ-смартфонів, там, липня 24-го року, які зараз там актуальні, які можна вкупляти, щось таке. Там. І ці статті можуть бути як на інтернет-магазинах, так і на інформаційних сайтах. Але ці запити самі по собі вони схожі, але сторінки у видачі будуть зовсім різні. Тобто можемо тут подивитися. Там. Фон купити.
І тобто у нас тут пішли Allure, Z, Foxtrot, Hotline, тобто магазини. А тут у нас вже будуть Union і 5 найкращих смолонів. Тобто ключі схожі, але інтент самої ключової фрази він різний. І саме тому ці видачі відрізняються. І нам, знову ж таки, коли ми підбираємо ці кейворди, нам треба розуміти, якому пошуковому наміру відповідає та чи інша ключова фраза, що саме шукає користувач, коли гуглить ось цю інформацію. Це можна перевірити ось так в Google, просто вбиваєте і бачите, що тут ранжується. Тобто, ну і головна мета пошукової системи — сформувати ось цей серп видачу, який повністю задовольнить користувача, щоб з першого разу він це знайшов. Релевантною вважається сторінка, яка має унікальний, достовірний, трастовий і вичерпний контент. Тобто інформація на цій сторінці має бути максимально унікальною. Ми не копіюємо там тексти, ще щось з інших сторінок. Вона має відповідати тому, що людина шукає. Якщо він там шукає інформацію про смартфони, то там буде інформація сторінки про смартфони, а не про витяжки чи ще щось. І самому ресурсу можна довіряти. Там зараз дуже популярна тема з авторитетністю, коли статті в блог, там особливо, якщо це тематика медична, то що ці статті мають писати якісь лікарі, і ми можемо перевірити профіль цього лікаря, що це не видумана людина. Тобто контент має бути прям максимально класним. Сторінка структурована, тобто якщо це стаття, розбиваємо цю статтю на заголовки, якісь підзаголовки, це не просто портянка тексту. Якщо це комерційна карточка, знову ж таки, у нас тут є карти товари в першу чергу, бо це комерційна сторінка, користувачу не потрібен цей текст, який тут захований внизу, якийсь SEO-текст. Да? Тобто цей текст в першу чергу для Гугла. Ми його не намагаємося впихнути десь на початку. Тобто, в першу чергу ми показуємо те, що шукає користувач, а вже інше, ось там вже дивимось, що ми можемо приукрасити. Немає технічних проблем, тобто сторінка має завантажитись, да? Не має бути так, що людина з Гугла перейшла на вашу сторінку, і йому 404 код відповіді, або вона не працює, або сервер не відповідає. Бо в такому випадку через якийсь час ви зникнете з топу. Бо Google теж зрозуміє, що в топі знаходиться якийсь сайт, на який користувачі не можуть потрапити, це вплине на ранжування. Тобто все має працювати. Домен та URL сторінки, да, там, якщо хтось не знає, ось це домен, там, назва сайту, да, там, а ось це URL, тобто повна адреса сторінки. І ми маємо працювати над репутацією сайту в інтернеті, тобто ось цей backlink профайл — це про те, що на наш сайт посилаються інші сайти в інтернеті, вони про нас розповідають, і наш сайт є авторитетом. Тобто Google буде також тренувати інші сайти, окрім нашого, коли будуть його боти гуляти по всьому інтернету. І він буде бачити, окей, про цей сайт пишуть в інтернеті, про цю сторінку, мабуть, вона дійсно класна, і на неї її можна показувати користувачам. І поведінкові фактори не викликають сумнівів. Тобто користувач приходить на цю сторінку, він знаходить те, що він шукає, купляє щось, він не покидає сайт, там не повертається назад в видачу, да, там. Бо якщо він повертається в видачу, це сигнал Google, що на цій сторінці користувач не знайшов потрібної інформації, коли шукав щось. І знову ж таки це буде для нього сигнал, що, скоріш за все, ця сторінка може не відповідати нашому ключу, і з нею треба щось робити. По кожному з цих пунктів можна робити окремий доклад, писати статтю. Це дуже великі об'ємні пункти, а тому ми їх зараз, ми обмежені часом і темою. Тому ми розглянемо лише якісь такі базові штуки, а ось технічку там трохи зачепимо, а про беклінки, по поведінкові профілі, метрики ми говорити сьогодні так детально не будемо. В цілому SEO тримається на тих трьох китах. Це контент, внутрішня оптимізація, це стосується не лише тексту, ось це також контент. Все, що знаходиться на сторінці, це все контент.
і з ним треба працювати. Нам треба робити так, щоб він подобався і Google, і користувачам. Класні фотографії, класні описи міні-карточок, там якісь. Ми тут ось це все розписуємо, щоб людина могла, навіть не переходячи на сторінку, зробити замовлення прямо звідси. Тому над цим працюємо. І це, насправді, буде такий основний блок в цілому ДСОшника. Він там 70-80% свого часу буде працювати над контентом і над виправленням технічних помилок. В другий кіт це врахується як посилання, це в Page SEO. Це все, що не знаходиться не на сайті. Зазвичай це якраз кажуть про беклінки, про посилання з інших сайтів на наш сайт, з інших ресурсів, але насправді це ще і репутація в інтернеті, про це, що вас пишуть, бо просто самі сошники вже звикли до того, що коли ми кажемо про зовнішню оптимізацію, це саме про беклінки. Але насправді це не лише про беклінки, там про все. Про все, що знаходиться ззовні сайту. Відгуки про ваш сайт. Вам треба, щоб відгуки були класні і вас всі любили. Так, і ось третій цей кіт, це якраз технічна оптимізація, це теж про те, що ваш сайт має працювати. Якщо він не працює, то це проблема. Далі. Обов'язкові SEO-заходи. Це зараз такі загальні речі, що обов'язково треба робити під час роботи з сайту. В першу чергу це аудит сайту та виявлення помилок. Тобто ми, коли починаємо працювати, до нас заходить сайт клієнта або у вас там сайт, ви маєте його проаналізувати і пошукати якісь, щоб там все працювало, щоб там ви бачили, що сам сайт сам по собі працює, немає ніяких там несправних сторінок, сервер там по сайту працює, у вас там є ось цей контент. Тобто сторінки наповнені, немає пустих сторінок, прописані там тайтли, є там дескріпшени, є заголовки, є там SEO-текст, які... Це насправді не обов'язково на комерційних магазинах такі портянки робити, але розетка може так робити. Бо це розетка, це великий магазин, і іноді можна робити те, що не можна робити іншим магазинам. Далі ви аналізуєте нішу, і ваша задача знайти конкурентів в вашій тематиці, якщо вони є. І важливо знаходити конкурентів, які працюють по схожій з вами бізнес-моделі. Тобто це конкуренти не ті, які... клієнти іноді нам надають конкурентів, які насправді не є нашими конкурентами в Гуглі. Він просто про них знає, і він про них розповідає нам. Наша мета — знайти саме тих конкурентів, які будуть знаходитися саме в Гуглі, і вони мають бути працювати за схожою з нами бізнес-моделлю. Тобто, якщо ми маленький інтернет-магазин, то ми, коли дивимося видачу, наприклад, там шукаємо, ми хочемо теж продавати смартфони, ми шукаємо конкурентів, які будуть, Hotline нам вже не підійде, бо це такий сервіс, який порівнює ціни. Розетка — це дуже великий агрегатор. Це не зовсім наш конкурент. Тут є магазин якийсь Жук. І я про нього не чув. Можливо, це буде наш конкурент, бо він, можливо, трохи менше буде за розетку, за Алло. Ваша мета — знайти плюс-мінус схожих на вас конкурентів, які будуть на яких можна буде орієнтуватися, будувати стратегію, бо ви не зможете побудувати стратегію, орієнтуючись на розетку, бо це супервеликий магазин. І з Алло вам буде складновато. Аналізувати їх можна. Але ми аналізуємо їх, дивимося на якісь класні штуки, які вони використовують, там, наприклад, як вони оформлюють лістинги, якщо у нас це інтернет-магазин або карточки товару, що вони туди додають, там, бо наш сайт має бути не гіршим за конкурентів. І ось такі штуки підглядати можна, але от будувати стратегію треба на сайтах, які працюють за схожою бізнес-моделлю. І далі в нас класика — це збір семантичного ядра або keyword research, щоб ми знайшли всі потрібні нам ключові фрази, за якими ми хочемо, щоб наш сайт знаходили. Далі ми вже оптимізуємо сторінки під це SEA, це семантичне ядро. Під ці ключові фрази там ми прописуємо.
Тайтли сторінок, тексти готуємо, тут заголовки в нас є. Тобто ось тут, да, ось тут у нас є хлібні крихти з цими ключовими фразами. І паралельно працюємо над зовнішнім просуванням, тобто ми працюємо з іншими сайтами, домовляємося про те, щоб ці сайти розміщали на нас ось ці зворотні посилання, беклінки, щоб ці сайти писали статті про нас там і рекомендували наш інтернет-магазин. Це можуть бути як гостьові статті на якихось ресурсах, це можуть бути форуми, де користувачі будуть ділитися вашим сайтом. Це все робить SEO-спеціаліст, він домовляється з людьми, які це можуть зробити. Або робить це сам самостійно руками, якщо він може. Ну і тепер переходимо до ось ми, коли знаємо, що ось все це воно є. І тут насправді знову ж таки про кожен цей блок можна говорити дуже довго, і не вистачить і декількох стрімів, щоб все зачепити. Тому зараз ми проговоримо такі ось ці елементи базової оптимізації. Вони будуть стосуватися лише внутрішньої роботи сайту, тобто те, що може зробити умовно розробник, навіть без ось цих беклінків, зовнішньої оптимізації, що в цілому ми маємо по можливості враховувати, щоб на сайті воно було, якщо клієнт хоче якусь SEO-шку. В першу чергу ми маємо звертати увагу на URL. Це URL сторінок, вони мають виглядати не просто там якийсь набір символів, да? А тут є ключові фрази там. Давайте зараз перейдемо смартфон на мобільний. Тут у нас тут Products, якийсь мобайл. Насправді, ось цей сайт не... Я зараз подивлюсь варіант можливо Фоксрота. Вони трохи менше. Хоча б так, да, мобільний телефон, смартфон. Тут у нас ключова фраза якась є в ролі. Все ж таки, якщо в нашій компанії, там ви можете звернутися до мене або з SEO команди, ми там підкажемо, як це правильно сформувати. Але все одно ми враховуємо те, що URL ми будемо якось змінювати. Хоча б на етапі розробки, щоб ви знали, що таке поле буде потрібно, щоб ви могли прописати якісь кастомні URL. Далі метатеги. Це також треба враховувати. Коли ми розробляємо сайт, у сайті є метатеги. Нас цікавить метатег description. Я не буду зараз показувати, де він в коді знаходиться. В цей description ми прописуємо опис сторінки. Google не буде враховувати сам метатег при ранжуванні сайту, але він буде його показувати ось тут. При формуванні видачі ось ці сніпети, вони можуть використовуватися, можуть тягнутися саме з дескріпшенів. Можуть не тягнутися. Це як Google вирішить. Але це, знову ж таки, додаткове поле, яке має бути на сайті, яке ми маємо мати можливість відреагувати. І якщо клієнт захоче зробити якусь ось таку базову оптимізацію. Тексти та заголовки. Тобто тут під заголовками є заголовок title, основний заголовок сторінки, і це дуже такий сильний сигнал Google, про що сторінка. Його можна побачити лише, коли ви наводите на віконці браузера. Ось тут там у вас там випадашка показує, що воно і як. І є ще заголовок ось цей H1. Це такий основний H1. Є там ще H2, H3, їх також можна оптимізувати, але ось як мінімум ось ці заголовки ми маємо можливість мати можливість редагувати, і ви для клієнта, якщо теж ви готові такі сторінки, ви всі в тайтл H1 можете додавати якісь там основні ключові фрази, які будуть відповідати контенту сторінки, да, про що вона. Бо це якраз ті елементи, на які буде Google дивитися, коли буде формувати видачу, що йому треба зрозуміти, про що ваша сторінка. І от якраз заголовки — це ось такий дуже потужний сигнал. Тексти так само. На комерційних сторінках їх зазвичай розміщують десь внизу. Тексти мають бути по можливості корисними, тобто вони мають доповнювати сторінку. На інформаційних сторінках тут, я думаю, так зрозуміло, що текст має бути основою сторінки. І тут, знову ж таки, по можливості, вже тут треба виходити з дизайну, чи дозволяє нам якось
сам дизайн додати якісь великі блоки тексту, бо такі портянки зараз ніхто вже майже не додає, але майже не додає з боку дизайну, ми намагаємося зробити без цього, ми їх якось розбиваємо, робимо якось красивіше. Але ось текст на сторінці треба враховувати, що він важливий також для Гугла, і щоб Google зрозумів, про що сторінка. Також для внутрішньої оптимізації іноді використовуються такі додаткові елементи, називаємо їх так, коли, наприклад, ми тексти не можемо додати, але нам треба якийсь текст на сторінці, і ми можемо використовувати відгуки. Наприклад, Allo, вони через відгуки оптимізують відгуки. Це такий, знову ж таки, блок з текстом, але сюди можна усі ключові фрази вписати дуже природньо, і ніхто не помітить, що людина, яка буде читати, і як Google, для Google це буде теж щось природнє. Вони не помітять, що це зробили SEOшники, а насправді це пишуть або клієнти, які сказали шаблон, по якому треба написати текст в обмін на якусь знижку там на розетці. Таке часто буває, там зробіть відгук про товар, там ви отримаєте якісь бонуси. Або SEOшники просто пишуть і виводять основні відгуки на основну сторінку сайта, якраз для того, щоб додати сюди якихось кейвордів і усіх ключових фраз основних, по яким проживається сторінка. І також використовується блок FAQ. Зараз я покажу його на нашому сайті. Тобто у нас тут якраз був приклад. Ми не можемо тут в деяких містах розігнатися з текстом. І ось такий блок FAQ, куди ми можемо також заховати текст дуже природньо, і він буде гарно виглядати. І ці інші сайти, конкуренти, вони також ці штуки використовують. Зараз я спробую знайти на прикладі розетки. Ось на них поширені питання відповіді. І чого вони ще це роблять? Ось ці блоки FAQ, вони можуть також виводитись в сніпетах при формуванні видачі, коли людина щось шукає відповідь на якесь таке питання, відповідь на яке ми дали ось тут. І якщо пощастить, ця відповідь підтягнеться сюди, і у вас буде супервеликий сніпет, і це дуже круто, якщо так виходить. Але це, знову ж таки, блок, куди можна додати текст. Якщо ви там портянку не можете зробити, то от відгуки, FAQ-елементи – це те, що може вам допомогти. Внутрішні посилання. Це банальна перелінковка. Тобто у нас на сторінці, ось навіть на цій розетці, де ми дивилися, ось ця сторінка, здається. Тобто в самій статті є посилання ось тут ігрові ноутбуки, вона веде на розділ з ноутбуками ігровими. Це ось ці внутрішні посилання, які також дають сигнал Google, що ось ця сторінка, вона про ігрові ноутбуки, бо про неї тут написано ось тут. Ось тут є посилання на якийсь товар, який вони хочуть передавати. В блозі вони можуть ставити посилання на основний товар, або категорії, які вони просувають. І в цілому в меню ми намагаємося додати всі основні категорії, які ми там хочемо просувати. Зараз там на Allo покажу, в них вона більш пропрацьована. Тобто ось Allo, всі ось ці категорії, це все внутрішні посилання, через які ми також даємо сигнал Google, що це основні сторінки, і їх треба ранжувати, і що ми хочемо, щоб вони ранжувалися. Це доволі такі потужні сигнали. Тобто про внутрішні посилання не забуваємо. Ми можемо не робити якесь таке здоровезне меню, якщо у нас, можливо, і сайт маленький, бо зазвичай у нас в роботі немає таких великих сайтів. Але якщо там, знову ж таки, бачимо, що нам треба зробити якусь менюшку велику, і ми не хочемо робити саме випадашку зверху, ми можемо зробити якусь менюшку в футері. І там зробити випадашку, або ще якісь варіанти шукати, але внутрішнє посилання – це важливо. І в останню чергу це не є обов'язковим, але це також може бути якимось сигналом по Google. Коли ми додаємо на сайт картинки, це може бути в блог, або може бути карточка товара. До цих фотографій ми прописуємо альти, як мінімум. По альтам при пошуку по картинках у Google є такий пошук по зображенням, і ось ця видача, вона формується саме ось пошук по картинках, там рахуються ось ці альти картинок. Тут ще важливо, щоб фотографія була якісна, щоб вона була унікальна і багато всього. Але цей альт може бути також додатковим сигналом, про що сторінка при
знову ж таки, коли будуть Google оцінювати її і намагатися зрозуміти. Це що стосується внутрішньої оптимізації, тобто такий невеликий перелік всього. Насправді тут знову ж таки тут можна казати про як тайтли формувати, багато всього, але ми зараз просто цього не встигнемо. І якщо у вас будуть питання по цим пунктам, ви просто можете залишити, і ми їх переговоримо. Просто ось такий набор елементів. І ще такий другий момент – це ось ми про внутрішню оптимізацію, і є елементи технічної оптимізації, на що звертайте увагу, особливо при розробці. Технічка – це окремий курс, і там є інструменти, через які робиться технічна оптимізація. І я тут надаю лише безкоштовні варіанти інструментів, що ви можете перевірити, не купляючи там умовно. Перше, на що нам треба перевіряти сайт, це на дублі сторінок, бо дублі – це важливо. Якщо в нас будуть дві однакові сторінки, наприклад, ноутбуки, і ми то зараз виведемо від дешевих до дорогих. Зараз перевіримо, що буде. Ось, у нас по факту дві сторінки. Для Гугла вони будуть однакові. Тут кажуть, товари різні, але ми поставили елемент сортування. Да? В них однаковий цей заголовок, в них однаковий буде тайтл, і тобто це дві однакові сторінки, і вони по факту формують дубль. Відрізняються вони карточками товару. Тут навіть тут навіть тексту немає, вони тут все грамотно зробили. А іноді, коли сайт не оптимізований, там ще будуть тексти однакові. Ось. І нам важливо, щоб у нас не було однакових сторінок, бо якщо ці сторінки будуть ранжуватися, скануватися Гуглом, то Google буде плутатись, і він буде не розуміти, коли користувач шукає там умовний купити ноутбук, йому показувати цю сторінку або ось цю. І він буде постійно підсовувати ось такі різні сторінки. Користувачі будуть заходити на різні сторінки, і по різним сторінкам у вас будуть різні ось ці поведінкові метрики, і в якийсь момент Google може взагалі виконати якусь, він вирішить, що ось це основна сторінка, наприклад, а ось це ні. І тому щось таких проблем не було, нам треба вирішувати питання ось саме з дублями. Дублі бувають ось через сортування, це я вже показав, бувають через дзеркала, коли там схожі сайти розробляються, там конкурент взяв, скопіював ваш сайт і зробив дубль. Тут простіше, коли конкурент роблять, і у вас сайт вже плюс-мінус Гуглом просканований, то, скоріш за все, конкурент нічого не отримає з цього. Але може бути така ситуація, коли ви зробили тестовий сайт, у вас є основний домен Allo, там умовно, і тут буде тестовий сайт Allo. І ось на тестовому піддомені ви його забули закрити від Гугла, і у вас буде дві версії сайту на основному домені і на піддомені. І ось в такому випадку у вас буде таких два однакових сайти. І Google також заплутається, який з них основний. Також дублі можуть бути через пагінацію. Це ось тут така штука. І їй також треба керувати. Розетка, наприклад, через пагінацію, вона взагалі оптимізує сторінки під різні регіони. Наприклад, друга сторінка цих ноутбуків – це Харків, там третя сторінка – це буде, що у нас тут, Одеса. Тобто вони сторінки пагінації оптимізували під якісь ключові фрази, у них на кожній сторінці пагінації є окремі тексти, і там, наприклад, я не пам'ятаю, 15-ї сторінки оптимізації, коли вони вже перебрали основні міста, вони ці сторінки почали просто закривати від Гугла, щоб не було ось цих дублів. І там сторінки пошуку, версії для друку, там, якщо ви в пошук вб'єте, наприклад, ми зараз на сторінці мобільних телефонів, і ми тут вб'ємо мобільні телефони, ми отримуємо дуже схожу сторінку, яка також буде дублювати основну. Зараз у нас формується. Тобто ось, вони навіть будуть по товару однакові. Але насправді ось це буде дублем. І що нам треба зробити з такими сторінками? Це забороняти індексацію. І там можна це робити декількома шляхами. Я поки кажу про основний метод зараз. Meta Name Robots. Він прописується в блоці Heads. З ті сторінки, які ми не хочемо, щоб індексував Google, просто пишемо там Meta Name Robots, контент на індекс на follow. Все.
І це закон для пошукових систем, не лише для Google. Якщо вам сторінка не потрібна і ви не хочете, щоб її Google індексував, ось це таке стандартне правило. Бо там ще можна вправляти цим через robots.txt, через канонічні посилання, але це знову ж таки окрема тема уроку. Тут от така основна рекомендація ось це. І у нас дублі, вони можуть формуватися як з HTTP, так і HTTPS. Це знову-таки два різних сайти будуть для Google. І тому, якщо ми робимо версію HTTPS, ми обов'язково робимо редирект з HTTP на HTTPS, і це враховуємо. Сайти з www і без www. Це також два окремих види сайту. Також можуть формувати дублі. Тому обирайте одну версію, яка вам більше подобається. Типові файли, типу сайт index.php, там якісь такі штуки, також можуть бути формувати дублі. Мовні версії можуть формувати дублі, якщо вони не налаштовані. Там у вас дві версії: українська, російська, Google взагалі в кирилиці плутається. І якщо ви там не вкажете, що це дві різні версії, там знову ж таки окрема тема, то він може вирішити, що це однакові сторінки, і щось з цього він повикидає. Мобільні версії зараз майже ніхто не робить, але також, якщо ми робили, хтось з клієнтів робить сайт на мобільному піддомені, це також може бути дублем, якщо вони неправильно його налаштували. І піддомени, там є те, що я казав, тест, або підрегіони, там умовно Київ, це також може привести до дублів. Ну і неіснуючі сторінки, це там щось користувач почав щось шукати, вбивати, і почали сформуватися якісь сторінки, які ми не оптимізували, які також сформували дубль. І тут я залишив посилання на інструмент. Він може перевіряти там окрему кількість сторінок до 5, але він безкоштовний. Ви просто вбиваєте сюди в пошук сторінку, нажимаєте «Надіслати», і цей інструмент автоматом буде перевіряти на всі ось ці штуки. Тобто вам не треба самостійно вбивати, ось він перевіряє HTTP-версія, є редирект на HTTPS, код відповіді 200, все класно. Версія з www, веде редиректом на версію без www, код відповіді 200, все класно. Тобто він там перевіряє версії, там купа слешів додаткових, там, що воно вперед. Тобто він перевіряє на ось ці такі стандартні дублі, щоб ви для себе зрозуміли, чи ви нічого не забили. Бо тут, наприклад, ми можемо побачити на Allo, в них є ось сторінка index.html, і в неї йде редирект на якусь сторінку index.html, далі ще на якусь сторінку, а в фіналі у нас якась сторінка, яка не буде працювати, я вже її теж бачив. Тобто ось. І такого не має бути. Тобто все має працювати. І чому? Це не є критичною помилкою, але в цілому це якась дивна штука. Тому так. Я там, не знаю, слайди, можливо, ми так прикріплюємо до презентації до стріма, там дивимося, або і в чат скину її просто, щоб ви могли теж користуватися цією штукою. І ще один такий елемент, знову ж таки, базові технічки, це швидкість завантаження. Це те, на що звертають зазвичай увагу клієнти. Вони, коли приходять за технічкою, вони зазвичай про це і питають. Типу, що ось в мене сайт, і в нього там проблема зі швидкістю. І це може бути насправді і не ключовою проблемою, бо швидкість треба фіксити, коли у вас сайт, там умовно топ-10, топ-20, там, топ-30. Якщо там хтось цей інструмент бачив, то там буде зазвичай декілька зон. І якщо там середній показник, там оцінка 50+, то правити можна вже, коли ви хоча б в топ потрапите. Бо швидкість – це фактор ранжування, але не є критичним. І тому, коли ми надаємо на сторінки багато анімації і всього такого, це буде впливати на ось цю оцінку. І ця оцінка буде потім вам вилазити боком при ранжуванні. Розетці можна з такою оцінкою бути, бо це розетка, і всі знають, в них прокачаний домен. Але якщо б у вас був сайт маленький, у нас би ця оцінка нам би нашкодила. І я тут виділив важливі показники, на які звертайте увагу. Тобто LCP, вона ось тут. Далі в нас є First Delay Feed. Так. Значно її перейменували, бо це, мабуть. І CLS це ось цей. А ось цей First Control Paint, це, скоріш за все, ось цей. По-іншому називається. По кожній з них, знову ж таки, в мене тут буде детальна інструкція.
По факту LCP — це час завантаження найбільшого елементу сайту. Feed — це ось цей час від моменту початку завантаження до моменту, коли сторінка завантажилась. І цей показник — це для вимірювання візуальної стабільності. Там наскільки ці при завантаженні там як елементи не скачуть, щоб все воно правильно вантажиться, щоб ось з цим проблем не було. Посилання я тут залишу в презентації, щоб ви могли почитати про кожен з цих елементів окремо. В цілому, вам ось тут головне, що ви сюди сторінку вбили, внутрішню сторінку або не внутрішню, вам тут Google вже накидає ідей, що можна оптимізувати. Якщо ідей немає, можете написати нам, знову ж таки, SEO команді, ми вам підкажемо. Але в цілому, наскільки мені відомо, у нас вже розробники з цим працювали. Зазвичай те, що можна 100% оптимізувати, це зазвичай скрипти і зображення, бо вони дуже впливають. Клієнти люблять на себе додавати великі фотографії, не зжимають їх, і це впливає на швидкість. І ось тут можна це покращити. І плюс тут будуть два додаткових інструмента: Webpage Test і Lighthouse. Webpage Test він також ви сюди вбиваєте в адресу сайту, нажимаєте там, вибираєте навіть десктоп, регіон, звідки ви хочете перевірити, тут багато налаштувань. Нажимаєте старт, і він вам детально проаналізує, там буде ще красивіші графіки, ніж тут. Як він саме вантажиться. І він також вам підкаже, які елементи ж завантажаться в першу чергу. В другу, цей інструмент підтримувався Google. Вони його фінансували до того, як вони розробили ось цей свій внутрішній. І тут Lighthouse ще, тут теж його розробники, я думаю, знають. Це плагінчик. По факту інформація з Lighthouse тягнеться ось сюди. Але іноді клієнти у нас також можуть питати саме про інфу з Lighthouse. Вони однакові, ось ці звіти будуть дуже схожими. Тому по швидкості перевіряйте тут і правте. І якщо ми ці елементи, хоча б базові, реалізуємо, що це може нам дати? Це в першу чергу, що пошуковий бот просканує наш сайт і проіндексує його, якщо він буде унікальний, там унікальний текст і все інше. І після чого ваша сторінка, скоріш за все, буде показана як релевантна. Але позиції у вас все одно не будуть в топ-10, в більшості випадків ви будете десь в районі топ-100. Тобто, можливо, топ-50. Це в залежності від конкуренції. І, тобто, якщо ви зробите сторінку по цим всім рекомендаціям, умовно, під смартфони купити, то в топ-10 ви не потрапите. І ось по цьому кейворду ви, скоріше за все, не потрапите. Бо це дуже конкурентні ніші. По якимось низькоконкурентним там ключам, де немає там великих таких сайтів, знову ж таки, конкуренті на конкуренті — це окрема тема. Там як робити цей keyword research, дивитися на попит, але зазвичай неконкурентні кейворди — це кейворди, які майже ніхто не шукає, там 10 користувачів на місяць. І от по таким ключам ви можете потрапити в топ-10 завдяки внутрішній оптимізації. Але враховуйте, що дуже важливо, чому це може не спрацювати, бо самих факторів ранжування багато, і ось ці базові елементи — це лише такі базові сигнали Google, що у вас сторінка ось така, і вона має так от ранжуватися. А ще в нас є зовнішні фактори, репутація сайту в інтернеті, і якщо ми з нею не будемо працювати, то базової оптимізації буде недостатньо. Тому важливо, для Google він буде формувати видачу, і у нього буде 100 сайтів з однаковими, з класними тайтлами, з класним контентом і так далі. І йому з цих 100 сайтів треба обрати 10, яких він хоче поставити в топ-10. І він вже буде дивитися на відгуки, на зовнішні посилання, на все інше. Тобто на те, що ми тут навіть не розглядали, коли ось цю стрім робили. Тому при ось цій базовій оптимізації ми не можемо розраховувати на якісь класні позиції. Ми лише можемо розраховувати на те, що наша сторінка, вона буде релевантна ключу, який захоче клієнт, але, скоріш за все, вона не буде в топ-10. Якось так. Тому, якщо є питання, питайте, бо я намагався укластися швидше, але все одно воно зайняло цілу годину. І там, можливо, якісь блоки треба більш детально розповісти, то також кажіть. Дякую всім, хто доєднався, хто дивився. Якщо буде питання, ви просто мені напишіть в Slack, і я там відповім. Тому
Всім гарного дня і хто там на обід смачного.